Можу сказати, що цього року це трохи особливий рік був в цьому, що ми перший раз ми пішли реально у підтримання українських авторів у євритномовний світ. Катерина Бабкіна, яку я не можу представити, бо всі знаєте її, мала можливість поїхати в Єрусалим цього року з книжку поезії, яка вийшла на євриті. Пан Зісіс, якого також я не можу представляти, є вже наш дуже давний друг. Я йому передам слово, як наш, можна сказати, модератор. Ми почуємо поезію сьогодні. Прошу, пане Зісіс. Доброго дня всім. Дякую, що прийшли на нашу презентацію. Пані Катерину Бабкіну не треба представляти, її знає не тільки Україна, але й за кордоном, бо її вірші вже перекладалися на іншу мову. І ось тепер, у червні цього року, вийшла книжка Катерини Бабкіної у перекладі на іврит. Переклав її відомий перекладач з українського на іврит Антон Паперний. Він народився у Харкові і вже переклав і Тараса Шевченка, Катерину Бабкіну, інших перекладачів. І я хочу сказати, що ми з Катею знайомі по Меридіан Черневіс, ми там познайомились років з 5-6 тому, і не дуже близькі, як товариші, але час від часу зустрічаємось з великою приємністю. І я хочу сказати, що цього року цей рівень переріс на новий ступінь. Рівень знайомства, рівень дружби, бо в одному з наших проєктів у таборі толерантності влітку в Карпатах, неподалеку від Львова, це Славське, наші вихованці, діти поставили у літературному гуртку цей вірш, який став основою збірки перекладеної мри. Для всіх однаково попроси. І я дуже з великим хвилюванням подивився їх презентацію літературного гуртка. Вона є в Ютубі, вже набрала більше як 1000 лайків. Люди дивляться, коли діти виконують ці вірші чудові. І я хочу сказати, я перед дверима сказав, коли перекладач на іврит сказав, а можна я прочитаю тільки піввірша? Я сказав, що ні, це не можна, бо це для мене як молитва, цей вірш для всіх однаково попроси. Я хочу сказати, що мені це нагадала, така асоціація виникла, можливо, навіть заочна полеміка, я не знаю, я не питав пані Катерину, чи вона знає про це, що є дуже відомі вірші Булата Оходжави, пісня «Молитва Франсуа Війона», де він також просить, але він просить конкретно для кожного, там, для сильних дай те, для слабких дай те, а пані Катерина каже, для всіх однаково проси. Я хочу сказати, що перекладів, на жаль, не так багато з українського на іврит. Українська поезія в Ізраїлі не дуже добре відома, хоч і декілька перекладачів. І зараз присутній тут дуже відомий перекладач Віктор Адуцький. Він буде читати івритом вірші Катерини Бабкіної. Але я хочу сказати, що те, що для мене, як для дисидента і політв'язня близьке, це Ар'є Вудка. Ар'є Вудка з Дніпропетровська, з Дніпра, який сидів у зоні разом з Василем Стусом, разом з Євгеном Сверстяком, вивчив на пам'ять десятки-десятки віршів їхніх, бо не можна було папери виносити. Він звільнявся раніше, і він вивіз свої пам'яті вірші, і вони вийшли в Європі, в Німеччині, здається, вірші Василя Стуса, перші зоневські вірші, і він потім переклав і Сверстяка, і Стуса на іврит. Я не хочу більше продовжити, бо у нас дуже мало часу. Я передаю слово пані Катерині Бабкіній, яка автор є цієї чудової книжки і цих чудових віршів. Здравствуйте і спасибі велике за те, що ви тут. Спасибі велике за таке чудесне представлення. Я коротко розповім історію цієї книжки, точніше не книжки, а історію появи її мовою іврит, тому що це саме історія і вона досить цікава. Півтори роки тому у мене в Бат-Ямі, в Українському культурному центрі в Ізраїлі, були читання. Очевидно, оскільки організовані вони були Українським культурним центром, це були читання для українців, для української меншини, котра в Ізраїлі зовсім не меншина, там дуже багато людей. І
Більшість людей, котрі туди прийшли, це були люди україномовні або російськомовні, але ті, що розуміють українську, вихідці з України. Однак, оскільки велика кількість людей живе там давно, то хтось із них прийшов зі своїми дітьми, своїми чоловіками та дружинами, своїми друзями і так далі, котрі українською мовою не говорять і українського контексту не знають зовсім, які просто прийшли туди за компанією подивитися на щось цікаве. Приїхала письменниця з України, котру там хтось хоче побачити, і вони склали цим людям компанію. І відбулася така цікава історія, що напередодні цих читань, котрі ми планували провести відповідно в суціль українською мовою, тому що я івритом не говорю, нічого не розумію, крім кількох підставових слів, і ніколи не знала про жодні переклади. Ясно, що в такі короткі терміни, як організовується зустріч і читання, нікому би і не пропонувала нічого перекладати, ну та й загалом автори цього не роблять. Однак, дівчина, котра живе в Ізраїлі, написала мені, чи знаю я про те, що в Ізраїлі є перекладач, котрий уже багато років перекладає мої вірші. І колись викладав їх в живому журналі, а потім просто кудись там складає в якусь шуфлядку. Звичайно, я про це не знала. Потім уже ми з'ясували, що якийсь час тому, наприклад, 5 років тому, цей чоловік зробив спробу мені про це розповісти. Але що він зробив? Він взяв просто текст на івриті і відправив мені його приватним повідомленням в Фейсбуці. А він сам такий великий чорнявий бородатий чоловік, і мені приходить це повідомлення незрозумілою мовою від чорнявого бородатого чоловіка, якого Фейсбук помічає як untrusted connection, як спам. Зазвичай, я думаю, всі знають, що в таких випадках пишуть «красиві глазада, давай в друзі, приїжджай ко мені в Аман» або щось таке. І я цього чоловіка заблокувала, звичайно, тому що я не знала навіть, з якої мови я би мала спробувати перекласти гуглом цей текст, щоб взагалі зрозуміти, що це було. І коли я спитала про його прізвище, йому написали, що тут така справа, кажуть, що от ви перекладаєте мої вірші, мені було б дуже цікаво про це дізнатися. Він каже, так, давно перекладаю, багато років, напевно, останні років 10. Тут я, звичайно, дуже здивувалася, тому що для мене років 10 – це великий прям кусок мого життя. І кажучи, не були б ви проти приїхати в Бат-Ям в такі-такі дати і прочитати ці вірші на івриті, мабуть, було б цікаво. Каже він, ні, я приїхати не можу. І дотепер ми з ним особисто не зустрілися жодного разу. І багато людей, котрі десятиліттями з ним листуються, наприклад, особисто теж його ніколи не бачили. Але він точно існує, але каже він, я відправлю в Бат-Ям свого приятеля. Він, правда, не говорить ніякою українською, ніякою російською, але він ізраїльтянин, народжений в Тель-Авіві, він прочитає вірші на івриті. І не сказав він тільки про те, що цей чоловік був видавцем. Це ми з'ясували потім. І він, значить, приїжджає, сідає в куточок, у мене відбуваються читання, там багато людей. І в кінці цих читань він каже, а тепер я прочитаю там 7-8 текстів на івриті. І коли він це зробив, от та івритомовна аудиторія, котра до того сиділа і тихенько спала, тому що, чесно, їм українською нічого не було зрозуміло, у них виникає раптом дуже багато запитань. І запитують вони такі речі. Як чому ви, українка, наприклад, котра тут не живе, і я не маю єврейського коріння, не належу до цієї спільноти, чому ви так багато пишете про Ізраїль і нашу ситуацію? Тут я, звичайно, сильно дивуюся і кажу, вибачте, що ви маєте на увазі? Вона каже, як же ж, війна, оцей постійний такий кровоточний конфлікт тривалий, питання життя і смерті, з якими ми всі живемо постійно, це ж наше все, це ж про нас. Довелося їм пояснювати, що це не про них, а все-таки про нас, тому що якось так вийшло, що все, що я пишу останнім часом, стосується якимось чином подій в Україні, котрі відбуваються, і тих всіх контекстів нових, котрі вони створюють. Але якось ці люди реально відреагували дуже жваво. І тоді, власне, той чоловік, котрий приїхав просто побути голосом, так, побути ротом, прочитати ці вірші на івриті, він звернувся до мене з такою думкою, що а як би ви поставилися, якби коли-небудь, колись ми видали таку книжку на івриті. І я, звичайно, сказала, коли-небудь, колись, як правило, такі речі відбуваються коли-небудь, колись, там ще через 10 років. Але тут нагодилася підтримка українсько-єврейської зустрічі. І для мене це велике досягнення, не моє авторське, але українське. І українців, і людей, котрі працюють з українською тематикою в різних країнах, тому що дотепер, будучи письменником, я тільки могла мріяти про ситуацію, яка, наприклад, присутня в Україні. Ви, напевне, всі знаєте, що
Французький культурний центр, Італійський інститут, фундація Роберта Боша, фундація Карінтія, різні іноземні фундації, як приватні, так і державні, видають гранти на переклади текстів своїх країн різними мовами, зокрема і українською також. Тобто українські перекладачі отримують, і українські видавці отримують офіційно гранти і підтримку на те, щоб вони перекладали тексти з різних мов і щоб ці тексти виходили в Україні. Тобто люди, як приватні, так і державні фундації, реально дбають про промо їхньої літератури і культури в інших країнах. У нас ще донедавно такого не було. Тобто ніколи я подумати не могла, що українська чи держава, чи будь-яка організація, українська чи українсько-канадська, не так важливо, що вона взагалі буде підтримувати такі речі. І сталося так, що саме вихід і переклад моєї книжки підтримала українсько-єврейська зустріч. Це дуже багато, це дуже великий крок на побудову культурних взаємин, тому що у нас, безперечно, дуже велике спільне минуле. Були часи, коли до 48% населення того, що ми тепер називаємо словом Україна, цих територій, складало єврейське населення в певних територіях. Були місця, де це населення було там 60 і вище відсотків. Тобто ясно, що у нас дуже великий спільний бекграунд, дуже велике спільне минуле. Але минуле минулим, вона залишається десь позаду. І в українців сучасних, і в сучасних євреїв є теперішнє, є якийсь культурний контекст. Якщо цим контекстом не обмінюватися, а нам стає на перешкоді мова, і це нормально, якби якщо з цим контекстом не обмінюватися і не взаємопроникатися, то дуже важко збудувати якусь культурну співпрацю і сучасні адекватні культурні взаємини, ґрунтуючись тільки на дослідженні спільної спадщини, хоча ж вона і була важлива і велика. Тому для мене це дуже важлива історія, і я супер щаслива, що ця книжка відбулася. І я була дуже здивована, чесно кажучи, як її приймали в Єрусалимі і в Тель-Авіві на книжковому ярмарку, куди я теж потрапила за підтримки українсько-єврейської зустрічі, і це було зорганізовано моїм ізраїльським видавцем, Хаверлет називається видавництво. Тому що я думала, що я туди приїду, і на презентацію книжки прийде 5 українців і ще 5 тих, хто їм співчуває. А було це не так. Були, звичайно, дуже гарні, цікаві і багатолюдні читання, організовані в інституті Жабутинського в Тель-Авіві. Але перед тим була презентація книжки в будинку Ізраїльської гільдії письменників. Тобто це люди, ці, які взагалі про мене не повинні були знати нічого. Абсолютно нічого, тому що ніяких раніше текстів не виходило івриту моїх. І англійською так само теж у мене немає перекладених цілих книжок. Вони є польською, німецькою, видані в Австрії, але навряд чи цей контекст би дійшов так швидко до Ізраїля. Але якось так класно видавець впорався із тим, що він продав людям ці книжки завчасно або роздав. Вони потрапили в бібліотеки, в магазини. І з'ясувалося, що в мене є там досить численна і досить якісна аудиторія, котра не знає української мови, немає українського бекграунду і котра зацікавлена цими текстами і цим проєктом, як тим, що він є. Не тим, як частиною якогось минулого, не тим, як частиною якоїсь там їхньої особистої історії, не якимось ресентиментом до батьківщини, котрі мають, безумовно, переселенці, люди, котрі переїхали з України в Ізраїль. І мені здається, це... мені не хочеться говорити якихось гучних слів, але мені здається, що культурна дипломатія, вона так і виглядає. І хотілося б, щоб таких книг було дуже багато, щоб було багато різних авторів, щоб вони приїжджали, ставали в Ізраїлі, не тільки в Ізраїлі, взагалі в інших країнах, доступні мовою тією, котрою можуть читати люди там, щоб ці книжки можна було придбати в книгарнях на рівні з американськими, канадійськими, французькими, бельгійськими. Це контекст світової літератури. І саме в такий спосіб українська література дуже потрошку починає там з'являтися. Можна тільки дякувати за це перекладачеві, безумовно, ізраїльському видавцеві українсько-єврейській зустрічі і всім поіменно людям, котрі мене в цьому всьому підтримали і котрі підтримали ізраїльського видавця, котрі займаються зараз розповсюдженням і дистрибуцією цієї книжки там. Дякую. Я думаю, насправді ми просто погано знаємо, бо нема обміну саме на івриті з Україною. Я думаю, що ще за радянських часів багато віршів
українських поетів було перекладено. Наприклад, знаю, що той самий Антон Поперний переклав відомий дуже вірш, який став потім романсом. Це «Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю». Це було вже давно, але це вірші ще 19 століття. Він взагалі багато дуже перекладає, Антон Поперний. І ще хочу нагадати дуже відомий переклад Антона Поперного. Це книжки «Єврейські мелодії» Дмитра Павличка. Я його якраз бачив сьогодні тут на форумі книжковому і запросив, але він не дійшов сюди. Я сказав, що буде йтися якраз про переклади на іврит. Я думаю, що ми, напевно, хочемо послухати Катю вірші і Віктора Дуцькі тут, які присутні на нашому зібранні. Він прочитає вірш Каті, який перекладений на іврит, який дав назву цій книжці. Я спочатку тоді прочитаю цей текст, який, власне, став титулом книги українською. Тоді ми попросимо пана Радуцького прочитати його на івриті. А потім я прочитаю кілька віршів з цієї книжки вже українською, без перекладу, тому що, я сподіваюся, тут українську мову зрозуміють усі. Текст, котрий став очільним текстом книжки, так вибрав перекладач, так вибрав він і назву, і провідну емоцію, очевидно. І це також правда, якщо дивитись на те, як укладена книжка, тому що він, правда, має велетенський багаж перекладеної сучасної української літератури. І не лише моїх текстів, а й текстів значно відоміших і значно сильніших. Знаю, що він перекладає Юрка Андруховича, знаю, що він перекладає поезію Забужко, знаю, що він пробував, ну, і, очевидно, ж і перекладав Білоцерківець, і, очевидно, ще якихось людей, про яких ми просто не встигли з ним поговорити. Але ця людина, незважаючи на те, що ніхто його живим не бачив, і він там десь сидить, він живе в невеликому поселенні в Ізраїлі, я поки що нікого не зустріла, хто його взагалі бачив коли-небудь на власні очі. Але це людина, яка неймовірно в контексті сучасної української літератури. Ви? Ви перекладаєте тексти наших авторів, відповідно, для того, як вам знати нашу мову, чи як він? Так, він абсолютно точно добре знає нашу мову. Я ж сказав, він з Харкова сам. Да. Він давно живе в Ізраїлі, і, ну, чи з дитинства, чи я не знаю, але він абсолютно вільно спілкується українською. Ну, 46 років, так. І він давно живе і добре знає іврит. До віршів. Не забудь також сказати про тих, хто тобі ні в чому не дорогий. Хто тебе не любив або не беріг, хто на берег не допоміг зійти. І також попроси за таких, які називаються пристрасно, вороги. І, звичайно, за тих, котрі злі, слабкі, не такі, як хочеться, не як ти. Теж обов'язково за тих скажи, хто у полі, в морі, в саду, в кіно. Хто упав, підстрибнув, присів, лежить, хто в садок дитячий вперше йде. Хто горить у пеклі, хто пік пиріг, хто купив костюм, хто розбив вікно, хто сказав, що зробить, але не зміг. Хто не знав, куди, чи не бачив, де, краще називай їх на імена, щоб іменам не згубити лік. Ту, що дотепер все одна і одна, і того, хто нам ремонтує дах, хто щодня паркується, як не слід, хто вкладається спати на правий біг, хто збиває взимку зі сходів лід, хто зневажив страх, хто поліг в боях. Над тобою вогник горить нічний, тихо у кімнаті і на дворі. Ти тепер прозорий, легкий, нічий, менший від комах, тонший від роси. Вирушай потік, проростай горіх, долети до того, хто на горі. Не забудь, не схиб, розкажи про всіх і для всіх однакове попроси. Я хочу прочитати вам, як це звучить мовою іврит. כמוכן תשכח להזכיר את אלה שלך, טובכם לא יקרה. שלא אהבוך, לא דאגו לך, לא עזרו לחוף בשלום לצאת. בקש גם למען כל מי שמבלה
голевет, оєв, мугдар ונקרא. וכמובן לכל רש ורשע חלש, לא כמוך, לא כמו שהיית רוצה. הזכיר גם לכל מי שבגן, בשדה, בים, במופע או במדבר, מי שנפל או קפץ או קראה או נשבר או הולך לגנון או גן, מי שבוער בתופת, איפה הוא עוגה, חליפה קנה או חלון שבר, מי שהבטיח שיעשה ונכשל, מי שלא ידע לאן והיכן, במשרותם קרא להם לרוב, פן תשכח במונחם בעתיד, זה מתקן גג ביתנו, זה שעוד בודד, זה זמן רב. מי שחונה לא נכון, או שוכב לישון על צד ימין תמיד, מי שקורח, שוחר במפתח, מי שבז לפחדים ונפל בקרב, אש הליל דולק למעליך, הרחובות והחדרים דוממים, אינך שקוף אתה, קל, דק, צלול, מטל, וקט מכל יתוש בעולם, זרום הזרם, צמח האגוז, בוא אל מי ששוכן במרומים, אל תטעה, אל תטעה, ספר אלוהים מבקש את אותו הדבר שבשביל כולם. יש לי שאלה, בבקשה. Я хочу запитати особисте своє питання. Ви чули мову, ви чули, що це вірші, це молитва? Мали ви враження, що це молитва? Дякую вам ще. Дякую. Пані Катерина, ще вірші. Ще вірші. Так, все, що я вмію, тому хоча. Історії про переклади, завжди, як автор, скажу вам, що завжди автор хотів би знати, як виглядають переклади на іншу мову. Колись у мене був виступ в Швеції, це був великий літературний фестиваль, і, не знаю, може там був гарний флаєр надрукований. Коротше, слухати мене прийшло чоловік 400. Це було дуже странно, тому що теж це були перші якісь мої переклади шведською мовою, котрі тільки одного разу виходили в журналі. І у мене годинні читання, я стою на сцені, у мене є я, стійка, мікрофон і ззаду переклади, які шведською мовою транслюються з проектора, значить, на великий екран. Я читаю, і дуже важко відчути якийсь фідбек аудиторії, тому що я розумію, що вони не розуміють мене взагалі. Вони читають якісь чужі слова позаду мене, котрих не розумію я. Очевидно, переклади були дуже круті, тому що потім всі ці люди прям ходили обніматися і дякувати. В якомусь з віршів були якісь тролі в сінях, якщо вірити Google Translate, а у мене ніяких тролей не було. Але івритомовні мої приятелі або американці, американського народження євреї, котрі переїхали жити чи викладати в Ізраїлі або працюють там журналістами, сказали, що це дуже красиві вірші. Ну, коли у мене був час, я до когось там чіплялася, мені перекладали їх дослівно, і вони дуже близькі по сенсу. І я думаю, що я перекладаю поезію також, і я знаю, як складно цього досягти, щоб вірш був близький по сенсу до оригінала, і в той же час дійсно подібний ритмізовано і стилістично на поезію. Тому я не знаю, чи івриту маю, однак, якусь щонайкращу думку про переклади пана Антона.
І знаю, що зараз готується в тому ж самому видавництві «Хаверлеет» книжка віршів Василя Махна. Три прозові книжки, сучасні, українські. І сподіваюся, вийдуть ще українські переклади, все. І більше розмовляти не буду, а буду просто читати. В голові у дівчинки відблиски золоті. На зап'ястях дзвіночки, метелики в животі. На подвір'ї великі, вологі, багряні квіти. В снах у неї щоночі закінчується війна. І коли стихає пострілів зла луна, всі до одного живі повертаються звідти. За вікном у дівчинки зруйнований гастроном. І тумани зранку, ніби розведеним молоком, заливають вирвані з коренем качелі і паркомати. В кишенях у неї всі сусідські ключі і дрібні монети, котрі розсипаються, дзвенячи, коли вона темними сходами у підвал спускається спати. Що її тримає? Стрічечки, ланцюжки, фотографії, на котрих ще живі і молоді батьки, глибина коріння в пам'ять, в минулого теплу шкіру. І голуби, ніби янголи, злітаються до її вікна. І старанно береже її все те, що береже вона, все, у що вона так безнадійно вірить. Всі ці тексти є, власне, в цій книжці. Тут заговорено на любов. Тут самі собою сіються шаблі просто в ґрунт. І шорсткі, і сині ночі, як шаблі, шелестять під вітрами осені. Тут у ріках вода стає на зиму такою незбагненною, голубою. І дерева шепочуть над ріками, а голоси у них голубині із шипшиновими відлуннями, оксамитовими і млосними. Тут накривається степ небом темним, як океаном накриваються піски, золоті, безцінні, і земля ніби кров, важка і брунатна. Тепла на дотик. Тут навіть зниклі й безвісти стають насправді туманом. Осідають цілющим маревом на вигини і щілини поранених полів, виснажених і завмерлих в дрімоті. Тут заговорено на життя. І життя на подив сміхом дитячим кублиться в оселях, як лиси в норах. Цвітом вишневим дочасним криє сади, де снаряди вивернули коріння. Сизими хмарками у повітрі холодному людський означує подих. Тут заговорено на любов. На любов, почуй, не на вогонь і порох. Тут заговорено вже, смерте, не руш, не дай спинити це говоріння. Це був текст, власне, до якого і вритомовна публіка мала претензії, що він же про них. Літо довге, послухай. Ми будемо жити вічно. Абрикосів буде дедалі більше, і дика м'ята проростатиме крізь асфальт за містом. І чайки звичними колами над лиманом щовечора будуть злітати. Літо безкінечне. Поглянь лише на яблука і на груші. Не було стільки груш, говорять, з Другої світової, а море вночі приносить скельця, рожеві мушлі, ніби залишає привіти і натяки нам з тобою. Літо кругле, ніби горіх. Не віддасть завчасно таємниць своїх. Ніхто його не розколе, що нам з того, що груші знову вродили чомусь так рясно. Ми ж з тобою, ні, не закінчимося ніколи. Літо всюди. Ніхто насправді нічого не обирає. Все, що має, стається, все буде правильно, значить. Літо добре. Ми будемо жити вічно. Я точно знаю, всі спасуться. Мені сказали, усім пробачать. Ляж і засни, будь ласка, ляж і засни. Ніби у нас іще не було війни, ніби на дні, ніби над тобою води покров, ніби від тебе ніхто ніколи не йшов. Ляж і засни, будь ласка, ляж і забудь літа стрімкого, сонячну каламуть, очі закрий, ніби все навколо таке, як слід, слухай, як тихо темніє за містом глід, як достигає шипшина, терен терпкий. Як осипається серед трав звіробій. Ніби ти цінний гриб у вогкій, запашній землі ляж і не думай ні про що взагалі. Ніби ти це туман на поверхні нічних озер, ніби когось за руку тримаєш просто тепер ляж і засни. Над тобою замкнеться небес сукно. Все, в що ти віриш, станеться все одно. І останній текст, котрий я прочитаю
Зараз я за кордоном, як правило, мушу пояснювати, про що він, і розповідати історію зовсім невесело, а тут не треба. Він присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні. Коли помираєш, слід пам'ятати про те, що, звісно, перемагає завжди добро, але це не одразу помітно, що дерева срібні і ріки солодкі, хоч десь та є. І що тільки те, що ти віддав, назавжди твоє, навіть якщо це усе в тобі світло. Що любити не боляче і не страшно навіть тоді, коли від любові охоплює страх і біль, що його і не побороти, і у жодному разі не слід уявляти, як будуть після тебе інші – жити чи помирати, так і не взнавши, хто ти. Тож, коли очікувано чи ні, настає та мить. В місті, де, очевидно, забагато всього горить, в тій країні, котра забагато від тебе хоче, краще швидко перелічити імена дорогих і тих, хто з любов'ю обережно йтиме тепер по слідах твоїх, і не закривати очі. Вічна пам'ять – тонке проміння, що пливе через всі часи. Дорогоцінний дзвін у повітрі, голубі голоси, відблиски золоті у чужих зіницях. Тож, коли помираєш, слід проспівати собі мерщій. Перетікає в життя, як моря в дощі. І тому воно не скінчиться. Дякую дуже. А хто уважний, той знайшов в цьому тексті цитату з Шолома Алейхема. Дякую. Можливо, є запитання до пані Катерини? Будь ласка. Ізраїльські поети в перекладі на українську мову. І вдалося зробити цей проект, але тільки наполовину. Вийшли переклади тоді на українську мову іврицьких поетів, але другу книжку не вдалося зробити, і вона досі у планах, і ми сподіваємося, що раніше чи пізніше вона буде видана. Запитання? Будь ласка. Так. У мене є запитання. Розумієте, в чому справа? Коли ти читаєш гарного поета на чудовій мові, мовах, якою ми маємо іврит та українську, то багато читачів, які читають це в Ізраїлі, знають і полюбляють українську мову. Тому переклад треба друкувати з двома текстами. Цей переклад, ну як вам сказати, він відірваний. Він відірваний від української. І тому люди, які читають українською мовою, а у нас багато людей читають українською мовою, я хочу, щоб ви це знали і розуміють українською мовою. Особисто я вам кажу, що коли я в якомусь місті, і я десь там шукаю якусь вулицю, достатньо мені запитати українською, і завжди знайдеться хтось, хто пояснить. Раніше це було мовою їдиш, бо старі люди розповідали, а зараз це українське. А так ось. Ні. Хочу звернутися до всіх. Хто буде публікувати переклади, обов'язково треба це публікувати двомовні переклади. І це основна вада, про яку сказав Йосип, що ця антологія, яка надрукована однією мовою, а я був одним із перших, який її упорядкував. Той, хто зробив всі ці прелімінарні праці для того, щоб домовитися з інститутом перекладів, з авторами, що я писав всім письменникам, обіцяв, що буде дві мови. А була тільки одна. І ось ця чудова книжка, має оцю суттєву ваду. І я звертаюся до всіх, щоб наступного разу друкували переклади. І переклади треба друкувати. Це гарно і для українців, гарно і для євреїв. Гарно для тих, хто читає українською, і для тих, хто читає євритом. Але треба, щоб це була двомовна книжка. Завжди двомовна книжка. Дякую, Вікторе. І, до речі, це практика відома дуже. І вона використовується часто. Хвилиночку. Наприклад, ще в 90-му році видавництво «Веселка», це ще за совєтських часів, вийшли вірші мого доброго знайомого,
Мойсея Фішбейна, українського поета, я думаю, одного з найкращих українських поетів останніх десятиріч, і з паралельними перекладами на іврит. І їх перекладав дуже відомий в Ізраїлі Вінклер, перекладач Вінклер, він дуже похилий. Манфред Вінклер. Так, Манфред Вінклер. Я навіть був з ним знайомий тоді, 25 років тому, а він же помер, певно, так? Так. Ми готуємо. Це він, да, відомо. І у мене також є запитання до пані Катерини. Це таке. Колись від свого знайомого, дуже хорошого літературознавця, людина, яка відсиділа 14 років у сталінських ще таборах, я почув таку формулу. Я не гуманітарій, тому не можу сам перевірити. І так, як і ви перекладаєте, можливо, ви мені скажете. Він сказав, що перекладач прози, він завжди раб тексту, а перекладач поезії, він змагається, він конкурент. Перекладач тексту. Прози – раб тексту, а перекладач поезії – раб поезії. Свої. Раб поезії, ні, не своєї, просто поезії. Будь ласка. Треба зробити вірш. Я заперечую. Вірш. Питання, Наталія, запитання там є далі. Але приймається. Вибачайте, повторюю. Мікрофон. Хто ваша аудиторія в Україні? І чи вона відрізняється від ваших іноземних, закордонних зустрічей? Це перше питання. По-друге, ви казали на прес-конференції, що нарешті ви маєте можливість жити з того, що ви пишете, та, будь повноцінною письменницю. І як довго ви до цього йшли? Це дякую. 10 книжок і 12 років на ринку. Це відповідь на перше запитання. А друге запитання, хто моя аудиторія? В Україні вона дуже різна, тому що я не лише поет, я пишу прозу, оповідання і романи. І, напевно, це те, що є лідером по продажах, по кількості. І я пишу книжки для дітей. Однак книжки для дітей такі трошки трікі, які можуть теж читати дорослі, тому що вони переважно на різні гостро-соціальні теми важливі. Тож аудиторія дуже широка, я не можу вам зробити якусь вибірку. Якщо проза, то це дорослі чоловіки і жінки. Якщо поезія, то це частіше молоді і студенти. Якщо діти, то це діти і, відповідно, ті, хто вибирають для них книжки, тобто найчастіше молоді мами. Така аудиторія. Але от розумієте, якось виявилося, що і Антон Паперний теж моя аудиторія, і велика кількість інших людей. За кордоном це переважно значно доросліші люди, тому що за кордоном поезія виходила у мене тільки в Ізраїлі, тільки на мові іврит, а в Польщі, в Австрії, в Німеччині виходила поки що тільки проза. І це зазвичай аудиторія сильно старша за мене. І кожен раз, на кожній зустрічі я маю одне і те саме питання, like, we're expected some older lady. І мені треба виправдовуватися за те, що я поки що ще не так поважно виглядаю, як там, не знаю. От, але це швидко дуже мене. Я так зазвичай всім кажу. Повірте, ще 10 років і ви отримаєте те, що you've expected. Ще запитання, будь ласка. У нас ще є 5-6 хвилин. Так, будь ласка. Тільки у мікрофон буде. Пані Катерино, ви сказали, що вас сильно здивував той факт, що в Ізраїлі сказали, що це ви писали про їхню прозу. Але ж тут немає про їхню ситуацію, але ж тут немає нічого дивного. Ви написали про речі, які не мають кордонів ні національних, ні регіональних. Ви написали про речі, які були, є і будуть. Ну, власне, я, чесно кажучи, коли потім обдумувала цю ситуацію, я дуже цим насправді запишалася і пишаюся десь глибоко всередині дотепер, тому що для мене насправді критерій справжності і позачасової, і позарегіональної цінності літератури будь-якої – це те, що література – це тексти про речі зрозумілі, близькі і болісні всім однаково, незалежно від контексту територіального, часового і так далі. Тому ми можемо брати деякі тексти, написані 600 років тому, і вони нас так само захоплюють, так само нам болять, тому що вони справжні. І, очевидно, якось несвідомо мені вдалося поговорити про цілком конкретні, локальні і теперішні речі, які болять мене, але поговорити про це в такий спосіб, що це зрозуміло і доступно багатьом іншим людям. Тому так, я страшна, насправді це було дуже великим визнанням для мене. От саме ці, ще до того, як вийшла книжка, саме от такий
слухацькі коментарі були дуже мені важливі. Дякую. Ще запитання, будь ласка. Останнє запитання. Мене попросили представитись. Мене звуть Марта, я навчаюся у школі, мені 17 років. І моє питання полягає в тому, чи плануються переклади на ще якісь інші мови, чи вони вже є в розробці, чи поки що ще ні. Щасливі голі люди перекладаються англійською, проте, наскільки я знаю, їх перекладає людина при перекладацьких майстернях University of Iowa, але, наскільки я знаю, вона не має ще видавця. «Щасливі голі люди» – книжка перекладається також зараз на іврит і на польську мову перекладається роман «Соня». І французькою мовою теж перекладач переклав книжку «Щасливі голі люди» – прозу, але, наскільки я розумію, перемовини з видавництвом тривають, тому що він мене спитав про якісь там мої умови підставові і поки що мовчить про це. Це все, про що я знаю. Але дуже часто такі речі стаються абсолютно випадково, як сталася історія з Антоном Баберним, який на Фейсбуці мені там щось писав на івриті. От. Тому багато про що з таких речей я можу просто не знати. Мені хотілося б дуже, щоб не лише мої, а взагалі сучасні українські тексти перекладалися щонайбільшою кількістю мов. Це для нас зараз дуже важливо. Це створює якийсь нормальний культурний імідж України в світі, коли ми перестаємо торгувати останньою диктатурою Європи, так? Сурвайверами Совка, ми перестаємо торгувати важкими 90-ми, чорними страшними часами. І починаємо просто заявляти себе як продюсери сучасного, адекватного, якісного культурного продукту. Хай це буде кіно, яке потрапляє на якийсь міжнародний ринок, література, якісна музика. Спасибі. На жаль, ми повинні закінчувати, бо нас обмежують господарі цього будинку, він береться на сигналізацію. Я дуже вам вдячний за активну участь у презентацію. Дякую пані Катерині. Дякую хочу, дуже вам. Да, хочу закінчити нашу зустріч словами пані Каті з її вірша. Ми будемо вічно жити, я точно знаю. Всі спасуться, мені сказали. Усім пробачить. Дякую всім за зустріч. Дякую.